game with a score 2-0. Новая роль, я практиковался у Андрея в команде в Милане, когда он играл в Милане. И один раз на Динамовском стадионе здесь, в Киеве. Поэтому практика есть. Что, взагалі, как вам рівень цієї гри? Шикарно. Куча болельщиков, куча эмоций, много позитива. Шикарно. Ваш брат сказав, що від цього свята виграє взагалі від цього, що тут відбувається протягом 4 днів, тижня, можна сказати, виграє весь Київ, вся країна. Це така промоція для нашої країни. Тепер престижно провести фінал Ліги чемпіонів в нашій столиці, в місті Києві. Я впевнений, що всі посетителі, всі гості міста Києва залишаться в восторгу, я на це сподіваюся, і того, що так і було. Від проведення цього матчу, цього праздника. І я сподіваюся також, що вони повернуться. Сьогодні перед грою я брату говорю: бить, Володя, тільки ногами. Тільки ногами. І переконаний в тому, що не жалкує жодна людина, яка прилетіла зараз в Київ, тому що найкращі зірки світового футболу будуть завтра зустрічатись на нашому стадіоні. Ми можемо просто подивитись на це. І вперше за історію Ліги чемпіонів зараз буде пряма трансляція на великі екрани, які встановлені в цих містечках, хочу ще раз нагадати, де буде та ж сама атмосфера, як і на стадіоні. Хто кому кидає? Незалежно, зараз Володя сказав, я хочу ще раз підтвердити. Незалежно, який рахунок завтра буде, незалежно від того, хто завтра виграє, сьогодні вже виграв Київ, сьогодні вже виграла країна. На що, гру завершено? Гру завершено, так. Хто переміг зараз оголосити?